Після тріумфу на Червоній Руті, неймовірного успіху на країні мрій та вдалого концерту на рок-екзистенції, гурт «Четверо на мотоциклі» прямує до Криму. Чекайте на улюблені пісні «Їхали козаки», «Я піду в далекі гори» та новий хіт «Баба з возу», «Коню легше», присвячений басисту гурту, який випав з коляски на 37-му кілометрі траси Київ-Житомир, залишивши пам'ять про себе у рівні. Назву гурту хлопці вирішили... Це одно на мотоцикві!